те, що сталося в Балаклії, власне кажучи, це винна в цьому держава. Тому що ті військові склади, які знаходились, вони належать саме державній установі, безпосередньо в військовому відомстві. І тому ті збитки, які були завдані в результаті всіх цих подій, то є відповідальність, звичайно, держави. В даному випадку збитки будуть пораховані. І я так розумію, що Кабінет міністрів обов'язково розгляне це питання і надасть допомогу у вирішенні, у відновленні цієї інфраструктури, житла людям, компенсацій, які за ті збитки, які вони понесли в результаті цих подій, які мали місце. Про які суми йде мова? Для того, щоб говорити про суми, потрібно порахувати збитки, я про це зараз сказав. Але ще раз кажу, це звичайна відповідальність держави. Тому що люди не винні в тому, що у них під боком взірвався склад, і відповідно снаряди, які там зберігалися, і військові боєприпаси, пошкодили і їхнє майно, і їхнє житло, і так далі, і тому подібне. Тому всі ці збитки будуть пораховані, і тоді Кабінет міністрів буде розглядати питання про відшкодування їх, оскільки я вважаю, як міністр, що це, звичайно, наша відповідальність нашої держави.